Друга задача, вона на перший погляд зовсім не пов'язана з першою, а на другий погляд це одна й та сама задача. Шукати максимально за довжиною, зростаючи під послідовність, зростаючи. Давайте нас подумаємо, це приємніше. Значить, задача. У вас є послідовність. Є певна послідовність. А1, А2, АФ. Є підпослідовність. Що таке підпослідовність? Ми кажемо, що в нас B1, B2, BK – це підпослідовність. Якщо в нас існують такі індекси I1 і K, що B з номером там, T – це A з номером I з номером T. Ну, формалізація очевидних речей, так? Я сподіваюся, ви так знаєте, що таке підпослідовність послідовності. Ну, про послідовність може бути совпадатися такі послідовності. Може. Ніхто не каже, що не буде. Може бути пророження, скажу. Ну, якщо ти викинеш послідовності всі елементи, то держиш порожню підпослідовність, так? От. Тож так, ось нас цікавлять такі підпослідовності, у яких всі елементи розташовані у нас по одному порядку. Так, тут треба ще щось сказати. Ну, ці індекси вони також повинні зростати, тому що інакше ви дозволяєте перестановку елементів всередині, а підпослідовність не дозволяється. Нам порядок важливий. От. Тому шукаємо максимально таку підпослідовність B, де B1 менше B дорівнює B2, менше B дорівнює B2. Що робити? Що робити? Ну, давайте перетворимо цю задачу на задачу на графік. В чому би ні? Не треба. Ну дивіться, якщо у вас є якась там послідовність, там 2, 1, 3, 5, 1, 2, 5, 3, ну, щось таке. Сам виробив. Що ми можемо сказати? Що у вас одиниця не може йти після двійки в вашій підпослідовності, тому що одиниця менша, так? От. А трійка може йти після двійки, може йти після одиниці. Так? П'ятірка може йти після, ну, після оцих трьох елементів запросто. Так? Одиниця не може йти ні після чого. Так? Тобто ви фактично для кожного елементів це буде А1, А2, А3, А4, А5, А6, А7, А8. Можете перетворити цю послідовність у граф, в якому будете показувати, який елемент може наслідувати вашому поточному елементу у цій неспадній підпослідовності? Тобто можемо намалювати А1, А2, А3, А4, А5, А6, А7, потім буде. Ну і що я бачу? Що у вас А2 може йти після... Да, не може йти після А1 взагалі. Так, А3 може йти. Хоп, намалювали. А4 може йти після всього. Хоп, намалювали. А5 не може йти взагалі ні від чого. А6 як двійка може йти після двійки, якщо ми дозволяємо. Ми дозволяємо рівність. Значить,
може йти. Після одиниці може йти. Після трійки не може, після п'ятірки не може, після одиниці може. От. А сім як п'ятірка може йти після усіх елементів взагалі. Ну і понесли. От що буває, якщо приходиш на лекцію непідготовлений. От. І нарешті А8 як трійка може йти лише після 1 та 2. Це елементи А1, А2, а й після 3. А1, А2, А3, А5, А6. Можна не буду це вливати. Ну, зрозуміло, так? От. Тобто ми одержали що? Орієнтований ацикличний граф. Чому ацикличний? Тому що у вас ребра йдуть лише від менших індексів до більших. Тому що вам потрібно, ну, саме в такому порядку йти, так? І ваша максимальна за довжиною підпослідовність буде відповідати певному маршруту на цьому графі. Якому маршруту? Ну, цьому максимальна. Ну, максимальної довжини. Так, ну, в даному випадку у нас незважений граф, тобто нам важливо лише кількість ребер, яка є. Тобто максимальному за кількістю ребер маршруту на цьому графі. Давайте його будувати. Давайте знищимо це А8. Так, значить, формалізація спочатку. Значить, ми будуємо орієнтований граф. Так. В якості множини вершин виступають індекси, ну, за кількістю елементів у послідовності, так, від 1 до n. Множина ребер складається таких пар і йод, що у вас індекс і строго менше за індекс йод, і елемент АІ менше або дорівнює елементу АІ. Ваші послідовності. Павло не спи. Я теж хочу спати. Але ж тримайте спи. Ну і, власне, все. Тепер що ми повинні зробити? Ми повинні обчислити довжини усіх маршрутів на цьому графі. Так? Обрати кожен, ну, значить, як усіх структурувати на підмножини, з кожної підмножини обрати маршрут, який є максимальним за довжиною, і потім обрати максимальний середобрат. Так. Я пропоную маршрути будувати. Значить, ну, скажімо, маршрут, який завершується в даній вершині. Так. Можна, які починаються з даної вершини, можна, які завершуються в даній вершині. Значить, нехай тоді в нас L від U — це довжина макс шляхом. В даній вершині завершується. Тоді як обчислюється L від U? Ну, так само, як ми обчислювали у минулій задачі. Треба розглянути усіх попередників. І якщо з нього можна дістатись до вашої вершини, то взяти максимальний маршрут, який завершується в тій вершині, і додати до нього ще одне ребро і потрапити в нашу вершину. Так. Ну і тому одразу можна будувати алгоритм. Знову таки, на початку кажемо, що всі наші маршрути нескінченної довжини. Потім йдемо циклом фор, так, від одинички до n, послідовно через усі вершини. Щось я на те роблю. От. Ну, це ж максимальні маршрути, відповідно, з них того визначення це 0. Так. От, тепер дивимось. Значить, для кожної вершини ми
Ми розглядаємо усі вершини з меншими номерами. То можна тоді так сказати. Значить, макс є 1. Тобто для всіх індексів J від одиниці до I не включаючи. Буде одиниця плюс L від J. Ну, якщо у вас є ребро, JI у вашій множині ребер. Так, то треба обережніше, тому що якщо у вас таких ребер немає, ця множина повинна бути порожньою, і воно вам повинно повернути 0 тоді. Якщо, ну це зафіксуйте, так? Тобто якщо тут буде порожня множина, то воно поверне вам 0. А треба було двома формами написати і все, і не паритись. Я чому на цьому акцентую? Тому що є велика спокуса, це плюс одиницю винести з максимуму. Якщо ви додаєте до усіх елементів, то її можна винести з максимуму. Але тоді у вас, якщо ребер нема, то ця одиниця буде залишатися. І ви одержите, ну, якщо навіть у вас таких маршрутів нема, воно вам поверне, що там буде маршрут довжини 1. От. А нам такого не треба. Ну, можна перевіряти перед тим, якщо є. Можна, але знов-таки це ускладнює алгоритм. Ну, знов-таки. Ваяю псевдокод, так? Коли ви будете це програмувати, то воно, ну, там буде певна кількість нюансів, так? Знову-таки, наявність будь-якого іфа — це для мене катастрофа. Тому що, ну, іфи, вони локують ще на даних, ну, і там і все. Це повільні алгоритми, як мені. Якщо можна обійтись без іфів, то можемо обійтись без іфів. Можна тут побудувати два цикли для I, для J, форовські, так? І навіть цю перевірку можна тоді там прибрати. Ну, там, але треба там не з нуля починати, а з мінус нескінченності. Тоді мінус нескінченність плюс 1 буде вам мінус нескінченність. Ну, таке. Так. Давайте завершимо це. Тобто, що ми повинні повернути? Треба пробігтись по усьому масиву Еляк і повернути найбільше значення. У вас ви насправді не знаєте, де саме завершиться ваш маршрут. Не обов'язково в останній маршрут. От. Ну і дивимось. Якщо взяти ось цей наш граф, без восьмої вершини, бо вона не влізає у нас на дошку, так? Бачимо, L від одиниці дорівнює нулю, згідно початкової ініціалізації. L від двійки дорівнює нулю, тому що у вас нема ребер, які входять у 2. Тобто двійка, ну, елемент А2 не може бути другим елементом у послідовності, так? От. L від 3, значить в 3 входить ребро з А1. Відповідно, там буде одиниця плюс L від 1, тобто одиниця. Так. L від 4. Тут бачимо, що можна дістати з А1, з А3 і з А2 одночасно. Ну, треба розглянути всі попередні значення і взяти максимальне, додати одиничку. Максимальне це буде ось таке. Відповідно, одержуємо на двоєчку. Значить, L5 дорівнює нулю, тому що нема у вас взагалі ребер, які входять в А5. В А6 входять ребра з А1, А2 і А5. Тому L6, значить, розглядаємо А1, А2 і А5. Чому L4, а не з 2? Ну тому що буде або 0 плюс 1, або 0 плюс 1, або 1 плюс 1. А в L5 0, тому що жодного ребра нема. А в L6 входять 3 ребра з А5, А2 і А1. А1, А2, А5. Це все нулі. Так, відповідно, буде просто одиничка. Маршрут з одного ребра. Нарешті А7. Бачимо.
Так, звідкиля 8 ребра входять? З усіх вершин взагалі, так? Значить, дивимось на всі попередні значення, обираємо найбільше, додаємо одиничку. Найбільше ось це. І не буде 3. От. Ну то маємо послідовність довжини 4, так? Ну, 3 ребра, 4 вершини, так? Треба взяти ось цей елемент, так? В версії максимальній ми взяли з L4, так? Ось цей елемент. В ньому максимальний ми взяли з L3, ось цей елемент. А в ньому максимальний – це двійка, так? Ну, справді, одиниця також може бути. А, десь. Ну, тобто, якийсь цих двох елементів обрати, то вже питання реалізації вашого алгоритму. Так. Нехай буде більше. Так. Да. Ну, знов-таки, перебудуйте цей алгоритм, щоб він повертав і маршрути, тобто самі підпослідовності, які ми шукаємо. Так. При цьому, ну, знов-таки, у вас може бути декілька підпослідовностей, якщо вам потрібно повернути хоча б одну, це одна задача. Якщо вам потрібно повернути усі, це інша задача, вона буде трохи інакше реалізовуватися. Тобто довжини будуть знаходитись так само, а якщо вам потрібно усі підпослідовності максимальної довжини, то вже їх пошук буде вимагати певна техніка. Да? Добре, Максим.